Григорій Лепс входить до першого ешелону зірок російського шоу-бізнесу, тож і за свої концерти він отримує відповідні гонорари. Та інколи артист готовий виступати задарма, але за умови, що кошти, виручені за його спів, підуть на благодійність. За словами Лепса, подібні пропозиції він час від часу отримує і не може відмовити. Однак цього разу випадок унікальний, адже заради доброї справи артист пожертвував своїм днем народження. Замість того, аби збирати гостей біля святкового столу, 16 липня він вийде на сцену московського Крокус Сіті Холл, де дасть благодійний концерт. Усі виручені кошти будуть перечислені на рахунки конкретних онкохворих дітей до конкретних медичних закладів. Саме це є основною вимогою Григорія Лепса, адже таким чином він хоче уникнути афористів. Що ж стосується самої концертної програми, то вона буде в прямому значенні на замовлення публіки. Уже відомо, що артист виконає найулюбленіші пісні своїх шанувальників. Звісно, заспіває і пару композицій, які подобаються безпосередньо йому. Як-не-як, 16 липня буде його день народження. Благодійний виступ Григорія Лепса можна також вважати і продовженням серії його ювілейних шоу. У грудні 2012-го виконавець дав 4 концерти, присвячені його 50-річчю. Однак шанувальники продовжували наполягати на додаткових. Зрештою, Лепс розглянув їхні прохання. Символічно, але єдиною вільною датою в щільному графіку виконавця виявилось 16 липня. Та знаючи любов Лепса до гучних святкувань, цілком можливо, що свій день народження він перенесе на пізніше. І хто зна, можливо, він знову організує пишну вечірку із фейерверком і 300 гостей, яких частуватиме вишуканими стравами із дорогого ресторану. Саме так було минулого року.